Доброго дня, мене звати Гарасимчук Лілія. Я являюся інтерном першого року на кафедрі акушерства гінекології та репродуктології в місті Києві на базі 4-го роддому, де являється ЗЕВ кафедри Камінський В'ячеслав Володимирович. Чому саме акушерство та гінекологія стали якимось смислом мого і сенсом мого все-таки життя? Так, це тяжка професія, це хірургія. Безпосередньо я працюю в хірургічному відділенні, де в дійсності ми стикаємося з тяжкими випадками в житті, і не тільки в наших медичних випадках, а в тяжких випадках для жінок. Кожного дня ми маємо змогу користуватись, навчатись та вивчати, складати базу наукову та розумову для себе в своїй голові. Наприклад, зараз дуже популяризується і є все-таки інноваційними технологіями – це операції одного дня – гістероресектоскопії, гістероскопії та лапароскопії. В дійсності в цьому роддомі ми навчаємося, як це робити, ми вчимось, ми практикуємо, у нас вчать. Тобто у нас є наші верхи, уми, які нам дозволяють це робити. Ми не сидимо, чесно, робота тяжка, але тим не менше вона є дуже цікавою для нас. І ні в якому разі не варто сумніватися в тому, якщо ти жінка або дівчина, що хірургія – це тяжко. Ні, хірургія – це цікаво і це в дійсності класно для майбутнього, для тебе. І це є одним із ланок перспективи на майбутнє. Зараз дуже багато жінок, які поєднують оперуючу гінекологію, онкогінекологію фактично в своєму житті, маючи сім'ю, чоловіка та дітей. Тому наша кафедра в дійсності є однією з тих, яка може вас навчити, дати велику практику, великий досвід на майбутнє і відпустити вільне плавання. Тому я вам рекомендую цю кафедру.